втрати в енергомережах теж сплачуються. А одночасно інвестиції у відновлення енергомереж – це інвестиції в місцевий бізнес, це інвестиції в місцеве, в тому числі машинобудування, будівництво і так далі, і так далі. От якщо подивитися під цим кутом зору, наскільки, на вашу думку, енергетика може бути драйвером саме для Закарпаття, саме для цього регіону? Дякую, насправді, за запитання. Дуже важливо зрозуміти, що обслуговування електромереж, подача електрики, току, так, і подача взагалі енергії в регіон, вона не може бути, якщо там проживає одна-дві особи, тобто в даному випадку невелика кількість споживачів. Для цього нам потрібно збільшити кількість споживачів, тому тоді регіон стає як привабливіший, так і ціна падає. Ви, Олексій Геннадійович, згадували за Дніпропетровську область, і це дійсно логічне порівняння. Чому? Тому що там населення більше, там споживачів більше, і відповідно утримувати мережу електроліній значно дешевше виходить. Для того, аби на Закарпатті і загалом в Україні кількість споживачів виросла, потрібно насправді змінити правила гри. Правила гри при підключенні електромереж. Я, до прикладу, зараз народний депутат, перед тим підприємець. Як підприємець потрібно прийти і підключити навіть щось невеличке, від пекарні до ще чогось. Так це більше року, я би так сказав, геморою з документами. Інакше це назвати неможливо. Тобто там майже 20 документів, які потрібно самому підготувати. Звісно, що ніхто їх сам ніколи не зможе адекватно підготувати. Для цього потрібно найняти спеціальних спеціалістів, юристів, які за додаткові кошти, а це додаткові витрати. І відповідно для підприємства прийти на цей сектор стає недоцільно, нелогічно, не економічно вигідно, я б так назвав. Тому ми повинні зменшувати дозвільні документи, ми повинні зменшувати час приєднання, і ми повинні майбутньому споживачу послуг надати весь пакет. Тобто, зараз ми в Верховній Раді, про який вже згадували на самому початку в вітальних словах, є зареєстрований законопроект 5009 про спрощення до підключення до електричних мереж, і він потрібен всім. Як операторам розподільчих систем, так і всім на місцях. Що він дає? Замість того, аби рік, давайте навіть не так, замість того, аби пронести 20 різних документів, погоджень і дуже довгий час проходити, людина звертається із заявою, в одне вікно відкрите, людина отримує всю потрібну інформацію і замість неї далі оформляється весь процес. Чи добре це для бізнесу? Однозначно. Тому що, як мінімум, якщо ми говоримо так в першу чергу про бізнеса, прийшли, подали заяву і далі чекають на кінцевий результат. Замість того, аби чекати рік, можна скоротити термін до 100 днів. Часто перепоною якраз таки для підключення нових потужностей є те, що протягувати ці потужності, протягувати електричні мережі потрібно через землю, яка не відведена для цього, а це довгі-довгі засідання, очікування засідань селищних, сільських, так, міських рад і таке інше. Можливо, тут і закладені корупційні схеми, давайте будемо відверті із цим спеціальним затягненням. Так, щоб цього прибрати, ми робимо зміни в законодавстві. Ми однозначно змінюємо правила гри для того, аби людина прийшла, подала заявку на підключення до електричних мереж і, там, до прикладу, протягом мінімально 100 днів її підключили. Ще один важливий аспект, коли ти хочеш вкласти, от, до прикладу, інвестор, ми говоримо про інвестиції з Словаччини, до прикладу, з Європи, і ти інвестор, ти хочеш десь вкласти, та ти не розумієш, куди і як потрібно, а в розумінні тих ж таки електричних мереж потрібно розуміти, де є вільні потужності, де є потужності взагалі. І вони, от ці якраз потужності, повинні бути у вільному доступі. Кожен, як громадянин України, так і потенційний інвестор, повинен розуміти, що якщо він в селі Тур'я Пасіка хоче відкрити виробництво чогось, чи є тут вільні потужності. Тому що якщо цих вільних потужностей нема, то відповідно їх потрібно побудувати. А це вже затягування процесу, це здорожчання інвестиції. І не тільки. Так от, це все повинно гарантуватись оцим законопроектом. Ми, в першу чергу, повинні перейняти досвід європейських країн,
досвід Грузії, до прикладу, де вже діють певні полегшення, покращення в цьому напрямку. І ми повинні нарешті із 128-го місця в рейтингу Doing Business, там всього 190 країн ведення бізнесу, переміститися все ж таки на кращі позиції, бути більш відкритими. Оце наш інструмент, який ми, як Верховна Рада, зобов'язані вже цього року проголосувати і дати на низи. А на низах уже, що місцева влада, що колишні обленерго повинні якнайшвидше підключати нових виробників, нових інвесторів в регіоні. Ну, безумовно, тема підключення до електромереж, вона мега важлива, і ця дискусія, на жаль, триває роки і роки.